Бізнес очима школярів. У Києві діти від 6 до 17 років представили свої стартапи. Проекти, які зможуть принести їм дохід і не зашкодити довкіллю. Що саме розробили і чи будуть втілювати в життя свої задуми, знає Марина Анціфорова. Там дуже багато механізмів. Машинка зібрана з конструктора, непроста, розповідає Данило. Вона заряджається від сонця і має кілька виходів. Завдяки чому, пояснює школяр, можна одночасно і гратися нею, і заряджати планшет і телефон. Такий пристрій, каже він, підійде для далеких подорожей. Почитали всі гроші, скільки стоїмо самої машинки, стоїмо проводів, сонячної панелі, буде 4250. Но как раз можно подключить обычную досочку на колесиках и поставить на нее солнечную панель. Мама Данила Луїза віддала до школи молодих підприємців двох синів. Каже, відтоді вони заощаджують кишенькові гроші. Навіть якщо захочуть бути підприємцями, вони вже будуть знати, як правильно розпоряджатися і рухатися далі. Ексклюзивні трав'яні чаї, смітнички з зарядними пристроями для телефонів. Зарядка спрацьовує тільки тоді, коли людина викидає сміття. Розробляючи свої проекти, діти прагли не тільки заробити, а й принести користь суспільству. 9-річна Яна презентує годівнички з екоматеріалів. І ще повинна бути обов'язково криша для того, щоб на зернышки не попадав сніг. А от у команді Софії хочуть відкрити ресторан-галерею з портретами українських художників. Всі люблять їсти, правда? Всі люблять путешествувати. І всі в якомусь роді люблять іскусство. Ми вирішили це все з'єднати. І вийшов французький ресторан з іскусством. Оцінюють маленьких комерсантів, підприємці та стартапери. Кажуть, ідеї справді можна втілити в життя і заробляти добрі гроші. Ми вчимо дітей відчувати себе, в чому твій основний талант, що тобі приносить задоволення. І даємо інструмент, вчимо їх монетизувати свої знання, завдяки чому людина в дорослому житті буде займатися улюбленою справою і отримувати доход. У травні майбутні підприємці з усіх куточків України зберуться в Києві. Кожен виборюватиме для свого бізнес-проекту звання найкращого. Переможці представлятимуть Україну вже в липні на міжнародному рівні. Марина Анціфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.